Воєнний стан вводиться винятково з метою посилення оборони України на фоні зростаючої агресивності і акту неприкритої агресії відповідно до міжнародного права з боку Російської Федерації. Це одна із причин, чому потрібно вводити воєнний стан, яку озвучив президент під час нічного засідання РНБО. Та от ж, політологи розділилися на два табори. Одні певні, Порошенко хоче відтермінувати вибори, інші ж – це правильне рішення головнокомандувача. Ми знаємо дуже багато трагічних подій, які відбулися. Котли, Іловайський, Дебальцівський, збитий літак з нашими військовими, збитий Боїнг з іноземцями на території України. Кожна з тих річ, вона була набагато трагічнішою і масштабнішою порівняно з тим, що відбулося вчора. Чому тоді не було запроваджено воєнний стан? Тому ті, хто кажуть, що це заради виборів, вони мають дуже такі серйозні аргументи. Найбільше кричать про те, що стан є спланований і грає на користь Порошенка саме ті, хто 5 років кричали про те, що Порошенко не вводить воєнний стан. Але якщо говорити по суті, то перше, воєнний стан затверджує Верховна Рада України. Без її голосування це неможливо. Тому фактично без більшості парламентів і солідарної відповідальності українського парламенту воєнний стан вести неможливо. Тому говорити про узурпацію влади, мабуть, не зовсім логічно. Депутати, які ж мають ухвалити остаточне рішення, підтримують воєнний стан, щоправда, не на цілій території, як того вимагає указ Порошенка, а локально. І лише міжфракційне депутатське об'єднання «Опозиційна платформа за життя» не збирається голосувати за введення в Україні воєнного стану через агресію Росії в Керченській протоці. Тому що діючий президент країни розуміє, що рейтинг не дозволяє перемогти, і таким чином він намагається відтермінувати президентські вибори. Лише шляхом прямих переговорів між нами і Російською Федерацією можна досягнути миру, заявив депутат. Проросійські політики, певні експерти, повторюють риторику Кремля. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що плани Києва оголосити воєнний стан після агресії в Керченській протоці можуть бути продиктовані наближенням в 2019 році виборами президента України. Міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров взагалі сказав, що це Україна порушила морське право, а Росія захищалася. На заяви агресора вже відреагували західні партнери України. Росія таранить українське судно, захоплює кораблі і членів екіпажу, а після цього звинувачує Україну в провокації? Дії Росії засудили міжнародні лідери та організації, а у 18:00 за київським часом на позачергове засідання збереться Радбез ООН, аби розглянути ситуацію в Азовському морі і винести рішення щодо дій російських військових. Ми можемо сьогодні черговий раз отримати рішення з якоюсь політичною оцінкою, але яке не буде мати практичної імплементації. Тому що не тільки по зіткненню кораблів і вчорашньому захопленні наших моряків-хлопців було зрозуміло, що Росія цинічно, агресивно себе поводить до будь-чого, до чого має інтерес. Держава-агресор. Політичне рішення, яке мало явне застосування, вже зупинило агресію Росії. Це було у 2008 році, коли авіаносна група США підплила до берегів Грузії. Марія Шиманська, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.